Газові новації за власний кошт юридичних та фізичних осіб-підприємців зобов'язують обладнати газові лічильники приладами дистанційної передачі даних. Відтак, газовики в автоматичному режимі контролюватимуть процес споживання блакитного палива. Такі забаганки не всім по кишені, скаржаться споживачі. Оксана Гуменяк слухала обидві сторони. Ще 3 роки тому затверджено кодекс газорозподільних систем, який передбачає щогодинний облік газу. Однак цю ідею підприємці чомусь мають втілювати за власний кошт. Усіх без винятку – великий, малий та середній бізнес – змусять придбати прилади засобів дистанційного обліку. В Івано-Франківськгазі кажуть, вони лише виконавці. Ми, скажімо так, так само виконавці кодексу, та як і будь-який підприємець, в нього теж є свої якісь нормативні документи. У нас кодекс є одним з важливих, одним з основних документів, яким ми на сьогоднішній день керуємося. І, скажімо так, ми зобов'язані просто цього виконувати. Це на підставі вимог Євросоюзу, директиви Євросоюзу, були розроблені наш кодекс з урахуванням всіх, скажімо так, елементів, і воно відобразилося в вимогах кодексу. Відтак, всі комерційні споживачі мають обладнати свої лічильники приладами дистанційної передачі даних про обсяги споживання блакитного палива, наголошують у Івано-Франківськгазі. І озвучують наступні ціни газових забаганок. Цей лічильник на базі до G16, тобто G10 і все. Ціна питання складає в межах десь від в межах 7 тисяч гривень. Ну, монопольні наші послуги, це ті, які, якщо ми будемо робити технічні завдання, воно є безкоштовне, погодження проєктної документації безкоштовне, проєктна документація в межах 700 гривень, 700-900, і роботи з налаштування, це є в межах 1100, там до 1400 гривень. Все залежить від вартості модема. Левова частина ціни – це є вартість самого модема, де абонент собі може знайти його в вільному продажі. Натомість підприємці скаржаться, така інновація обійдеться доволі дорого. І далеко не всі зможуть собі її дозволити. Малий бізнес використовує газ менше, ніж 5 тисяч метрів кубічних. І це ми так підрахували, і бізнес підрахував, що це надто великі кошти для встановлення цих засобів. А скільки коштує це? Приблизно до 25 тисяч. Це дуже вдарить по кишені бізнесу. Вони навіть може виникнути така ситуація, що підприємці закриють свій бізнес. Ось, або перейдуть на якісь альтернативні засоби. Газовики кажуть, останнім часом почастішили звернення щодо обов'язку встановлення комерційних пунктів обліку природного газу суб'єктами, які споживають менше 10 тисяч кубометрів газу на рік. Менше 10 тисяч – це все, всі підприємці туди попадають. Тобто градацію вибрали таку, що менше 10 тисяч. Безпосередньо до лічильника під'єднується спеціальний пристрій, і він в онлайн-режимі, в цілодобовому, тобто він постійно включений в мережу живлення, і він за необхідності передає інформацію до нас на нашу базу даних. Аби врегулювати ситуацію, прикарпатські підприємці написали звернення до Державної регуляторної служби України. Однак, чи перегляне Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, відповідну постанову – питання наразі відкрите.